Понад 650 людей загинули у Лівії від початку боїв за столицю Тріполі. Серед них 41 цивільний. Такі дані наводять Всесвітня організація охорони здоров'я на своїй сторінці у Твіттері. Водночас майже 3600 людей дістали поранення, зокрема 126 мирних жителів. Нагадаю, військове загострення у Лівії триває з 4 квітня. Тоді лівійська національна армія, очолювана генералом Халіфою Хафтаром, почала наступ на Тріполі, де засідає сформований за підтримки ООН уряд країни. У відповідь вірні урядові війська розпочали операцію «Вулкан гніву». Україні, нагадаю, панує двовладдя. Уряд і парламент розміщуються у різних частинах Лівії та функціонують незалежно один від одного. У Триполі міжнародний визнаний уряд національної єдності. У місті Тобрук – парламент, який повністю спирається на лівійську національну армію Хафтара.